Виявили залишки металоконструкції, навісів від сонця, роздягалень, риболовні сітки, дерев'яні човни, арматуру тощо. Зараз для безпеки відпочивальників на водних об'єктах Запорізької області функціонують 4 комунальні аварійно-рятувальні служби та 4 рятувальні пости спеціального призначення ДСНС у Приморську, Приазовську та Якимівському районах. 50 метрів у глиб заходимо. І вдоль бази кілька метрів, там 100, 150, 300 різні бази. Якщо дуже велике, то ставимо буй, щоб зілом можна було витягнути. Якщо можемо самі, саме витягаємо. Станом на 18 травня у висмити Кирилівка перевірено близько 20 пляжів бази відпочинку. Очищено більш ніж 58 тисяч квадратних метрів дна акваторії. Від головного управління ДСНС України залучалось 12 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки. За допомогою спеціального спорядження обстежують дно та виявляють різні предмети.